заболіла, казав заєць, сів на пеньок і гірко заплакав. Шкода, шкода мені тебе, сніженько, я все по снігу бігав, круглі дірки робив, від лисиці, від вовка, від мисливця, в сніг заривався, ховався. Як я тепер без тебе житиму? Піду я до господаря лісу, проситиму, хай він тебе, сніженьку, збереже для мене. Та й став заєць плакати, господаря лісу просити, а сонце вже високо ходить, добре припікає, сніг тане, з гір потоками тічить. Почув зайця господар лісу, прохання його вислухав, та й каже: з сонцем змагатись не берусь, снігу зберегти не можу. Зате кожушок твій білий заміню на сіренький. Буде тобі влітку легко ховатись між сухого листу, кущів і трави. Ніхто тебе не вгледить. Зрадів заєць, та з того часу щоразу й міняв
Скоріше, каже, хлопче, дров принеси, вирви там сухого дуба, та й буде. Буду я тобі трошки носить, якби тобі в 20 разом, то б так. Та юдав ніби розсердився, не пішов. От змій наварив, сів і їсть, а хлопець ніби сердиться й обідати не йде, бо як ж піде, то змій зразу догадається, що він не сильний, як побачить, що хлопець менше від нього їсть. А як зосталось небагато, то він сів собі, посьорбав та й каже: мало. Ну, каже змій, то ходім тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить. А як іти, то йти, каже хлопець, а сам думає, тепер пропав. От як почали їсти, а вареників стоїть бочок 20, то змій усе їсть та їсть, а хлопець усе за пазуху та в штани, усе ховає. Уже казанів з 20 подали, а він одно ховає. Як поїли, то змій каже: ходім на камінь крутитись. А як іти, то йти. Каже хлопець, змій як крутнувся, аж вогонь пішов. Дурниця, каже хлопець, ти так крутись, щоб юшка потекла. Та як притисне до каменя ті вареники, що в його одежі, а з них так юшка і приснула. Отак, каже, крутись. Та ще, от як дави. Ну, змій уже вкрай злякався Івана Побивана, а ще каже: ану, давай, хто сильніше засвище. Змій як свисне, аж дерева пригнулись. Ну, думає Іван Побиван, що його робити? А тут лежала одна залізяка. Глянув Іван на неї та до змія. Зажмур очі, бо я як свистину, то тобі можуть очі повилазити. Змій зажмурив. Іван Побиван як огріє змія залізякою, той аж здригнувся. Правду кажеш, каже змій, ледве справді очі не повискакували. Та вже, щоб хоч не бути з Іваном у купі, та побудував йому хату на отшибі, а сам давай з матір'ю радитись, як би їм його звести зі світу. Давай, кажуть, його спалимо. А хлопець підслухав та весь день сховався. От як спалили хату, хлопець прийшов, став коло попелу та й струшується. Приходить змій. Що ти, хлопче, хіба ще живий? Живий, тільки цієї ночі мене щось ніби
спасибі, мовить журавель. Приходь же, лисичко,